Вертеп Української академії лідерства прийшов із щедрівками на роботу до президента України. Глава держави подякував студентам за їхній різдвяний тур на сході України, що розпочався 12 січня з Харкова. Звідти студенти вирушили до зони проведення операції об'єднаних сил у Сартану, Маріуполь, Авдіївку та Северодонецьк. На площах, у школах та у військових частинах співали колядки і щедрівки, тож президент Петро Порошенко привітав Українську академію лідерства з успіхами у збереженні традицій та підтримав її гасло. І мені дуже подобається девіз Академії лідерства стосовно того, що творимо себе. Творимо Україну! Це мають почути зараз всі українці. Не, знаєте, сподіватися на патерналістське, таке подавлююче радянське форму держави. А дуже європейське, дуже правильне, дуже молоде. І, звісно, кінцево є саме ви.